Ще раз доброго дня. Ми повертаємося. Я нагадаю, що на Гром ТВ марафон, який приурочений до подій, які зараз відбуваються в Україні і, зокрема, в Криму, наш гість Ігор Колюшко, експерт з публічного права та голова правління Центру політико-правових реформ. Ще раз вітаю вас. Давайте поговоримо про, ми поговоримо зараз про референдум. Да, з чого все, власне кажучи, і почалося. Немає правових підстав проводити референдум у Криму, на основі чого нова кримська влада збирається організовувати та проводити плебісцит? Ну, я не знаю, що збирається кримська влада, але я можу впевнено заявити, що попередня влада партії регіонів скасувала закон про всеукраїнські та місцеві референдуми, і в Україні на сьогодні немає правової можливості проводити місцеві референдуми. Закон про всеукраїнський референдум не поширюється на місцеві референдуми, і референдум – це така процедура, яку не можна провести на основі одної декларативної норми Конституції, що народ має право на волевиявлення. Має бути визначена процедура законом, порядок голосування, порядок встановлення результатів і так далі. Цього всього немає. Яким чином тоді відбуватиметься? Я не знаю, що вони собі тобто планують. Людям роздадуть якісь папірці, відкриють? Напевне, так. Хтось кудись буде ходити з тими папірцями, а потім хтось оголосить результат. Ну, ми ж бачили, як 16 січня в Верховній Раді такі самі діячі голосували закон про диктатуру. Значить, стояв Володимир Олійник і називав цифри. Ну, так само, напевно, і там вони збираються провести референдум. Тобто їх не зупинить відсутність правових підстав? Я не знаю. Я ж не за них відповідаю. І друге, з приводу референдуму, що я можу сказати, те, як вони самі оприлюднили власне питання, яке вони хочуть винести на референдум, я вважаю, це якийсь теж повний абсурд чи сюрреалізм. Зміна статусу Криму з автономного на державний. Значить, так. Тобто вони хочуть проголосити цим референдумом державний статус Криму в складі України. Так, спочатку фігурувало. Значить, це абсурд. Дві держави в межах однієї. Так, ну якась матрьошка. Ну, це, знаєте, в російській культурі матрьошки, вони дуже сильно вкорінені. От, і вони скрізь хочуть ці матрьошки організовувати. Значить, в складі одної держави вони хочуть зробити другу державу. Ну, одним словом, до права це ніякого відношення немає. І ні за змістом, ні за процедурою провести такий референдум є неможливо. Якщо хтось хоче в Криму чи в будь-якому іншому регіоні розв'язувати якісь питання, пов'язані з обсягом повноважень регіонального самоврядування, з обсягом там повноважень місцевого самоврядування, ці питання можна обговорювати. Можна там виносити на якісь консультативні референдуми і на основі них добиватися врахування цієї позиції в законодавстві України. Але, ще раз повторюю, це можна буде тільки після того, як буде прийнятий закон про місцевий референдум. До речі, Донецька міська рада вчора теж підтримала ініціативу про проведення референдуму на території області і рекомендувала обласній раді призначити його. Ну, теж хай відповідять. Як вони збираються його провести? Я не бачу тут правової відповіді на це Наскільки питання. Наскільки міськрада взагалі може щось рекомендувати обласній раді? Ну, рекомендувати можна всі. І ми з вами можемо зараз порекомендувати Володимиру Путіну нарешті почитати новини об'єктивні і перестати брехати на весь світ про стан справ в Україні і про загрози російським громадянам чи російськомовним українським громадянам. Порекомендувати ми маємо право. Чи до цього хтось прислухається, це інше питання. До речі, сьогодні вже з'явилося відео, як, власне кажучи, і чимало фотожаб на тому ж Фейсбуку. Росія дбає про російськомовних громадян в Криму. У той час, як в Москві сьогодні під час, я нагадаю, сьогодні в Москві відбувся мітинг росіян, які виступали проти війни з Україною, і, власне кажучи, міліція почала їх затримувати. А давайте ще раз. Ми можемо, власне, звернутися, порекомендувати президенту сусідньої держави в першу чергу потурбуватися про безпеку своїх громадян на вулицях своєї столиці. Громадяни Росії в небезпеці у Москві. Так.
Пане Ігоре, призначення, те, що планують призначити головами облдержадміністрації достатньо впливових фінансовому плані людей, зокрема, на це погодився вже пан Коломойський, пан Тарута, Коломойський, наскільки я пам'ятаю, Дніпропетровська облдержадміністрація, Тарута, Донецька облдержадміністрація. Наскільки це правильний крок? Ну, то мова йшла про люстрацію, коли прийшла влада, а фактично ми повертаємо, даємо так званим олігархам владу. Чи це правильно в даній ситуації? Ну, по-перше, знову ж таки, поки ми говоримо про люстрацію так абстрактно, тут важко сказати, правильно це чи неправильно. Якщо хтось хоче проводити в Україні люстрацію, для цього треба підготувати проект закону і визначити, що таке люстрація, хто підпадає під люстрацію, в яких випадках і так далі. Я знаю, що таких законопроєктів зараз готується, причому кілька, щонайменше три. Три варіанти, я вже чув, що такі готуються. Але поки такий закон не буде прийнятий, відповісти, чи це відповідає, чи не відповідає, ідеям про люстрацію, звичайно, неможливо. З точки зору логіки поточного моменту, я глибоко переконаний, що нова влада в Україні зобов'язана знайти діалог і домовитися про нормальну співпрацю з лідерами українського бізнесу, які при цьому не були безпосередньо імплементовані в режим Януковича і не були його частиною і його опорою. Я, звичайно, не знаю всіх тонкощів. Я думаю, що, скажімо, тут велика є імовірність, що Сергій Тарута останнім часом, він взагалі ніде не світився. Я думаю, що і пан Коломойський останнім часом, принаймні останніх два роки, мені взагалі здавалося, що він скоро мав би очолити якісь революційні процеси по деяких питаннях, які відбувалися з його бізнесами в Україні. Тому я думаю, що якраз по цих двох прізвищах проблеми з майбутньою люстрацією не мало би бути. Ризик головний полягає в тому, що ці люди є багатими, дуже багатими бізнесменами, і вони є, особливо там Коломойський, є власне тим, що відноситься до олігархів. Тобто вони звикли використовувати свій вплив на державну політику з метою, в тому числі, особистого збагачення. І отут треба, власне, приймати політичне рішення нашій новій владі. З одного боку, вони можуть зіграти дуже позитивну роль, консолідуючи ці регіони, піднімаючи там економічне життя і гарантуючи, що там ніякі сепаратистські тенденції там не проникнуть в ці регіони, їх авторитет там дуже високий. З другого боку, є ризик, що вони, знову ж таки, можуть скористатися своїм становищем, своїми посадами у владі в інтересах розбудови свого бізнесу. Добре, ну це може бути тоді який механізм? Тимчасово, умовно кажучи. Тобто вони входять там на півроку, на три місяці? Я не знаю. Я думаю, що ці люди, даючи згоду займати ці посади, про щось домовлялися з владою. Але це буде стабілізуюча функція? Я ж кажу, вони можуть зіграти зараз дуже позитивну стабілізуючу функцію, але тут є ризики. Я їх назвав. Леонід Слуцький, глава комітету Держдуми з питань СНД, євразійської інтеграції, заявив, що зараз відбувається цивілізаційна сутичка із Заходом, яку Росія не має права програти. Ця заява його свідчить про те, що Росія не налаштована зараз дипломатично вирішувати цей конфлікт, як ви гадаєте? Ну, я не зовсім розумію, що мав на увазі цей депутат парламенту Московської держави, але я думаю, що якщо у них якісь є проблеми і якісь цивілізаційні сутички, то хай собі займаються цими сутичками, але при чому тут ми? Чому вони лізуть до нас з своїми сутичками? Хай покажуть приклад, як можна розбудовувати свою державу на зовсім інших... Буквально на
перервемося. У нас є можливість зараз послухати нашу кореспондентку Майю Мірошниченко. Вона знаходиться біля посольства Росії. Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося під посольством Російської Федерації в Києві. Тут зібралося близько сотні мітингувальників, і їхня кількість поступово зростає. Про те, що тут збираються люди, стало відомо ще вчора. Пытаются разоружить, отобрать у них оружие и заставить их сдаться по этому. Ну, а на вашу думку, какие намеры Владимира Путина относительно Украины? Да, вы знаете, мне очень тяжело судить о его намерениях, потому что он те шаги, которые я вижу, они настолько иррациональны, настолько не имеют смысла, что как-то продолжать, это вне, как бы там, вне моего понимания все находится. Скажіть, будь ласка, стосовно ось цих людей, які зібралися сьогодні під посольством, ну взагалі ось які наміри? Просто блокувати працівників установи або ж просто зібратися на мирний мітинг та потім піти? Я наскільки бачу, тут люди нікого не блокують, нікому не мешають ходити і виражають абсолютно мирний протест, абсолютно мирне возмущення тим, що відбувається. Тобто це просто вияв якоїсь громадської думки? Так. Дякую, дякую вам. Дякую, Майя. Ми повертаємося. Отож, люди під посольством теж не розуміють логіку президента Росії Володимира Путіна. Хтось зрозуміє її, крім Путіна? Не знаю. Я думаю, що пару днів, які будуть попереду, хоч щось прояснять в його позиції, в його планах, в його логіці. Знову ж таки, я думаю, що є велика ймовірність, що його плани будуть будуватися ситуативно. І все сьогодні буде залежати від того, яка буде реакція на його ці провокації. Значить, наприклад, якщо Україна відповість якимись там збройними нападами, це буде одна реакція. Вони будуть пояснювати, показувати, пробувати виграти інформаційну війну в світі і показувати, от дивіться, бачите, тут загрози, дійсно є загрози. Якщо вони їм не вдасться спровокувати, значить вони не зможуть цей сценарій реалізувати, буде щось інше робитися. По-друге, дуже багато залежить від того, як буде реагувати світ. Я глибоко переконаний, що якщо сьогодні не буде адекватної, я боюся, що якщо сьогодні світ не дружно не зреагує на цю ситуацію і не тільки словами, а й реальними діями. Що це має бути за реальні дії? Військові кораблі НАТО в Чорному морі, блокування рахунків, що саме? Військові кораблі – це теж непогано, але це не найперша дія. Перше – це треба розглядати економічні, скажімо так, реакцію в економічній площині. Треба блокувати рахунки, треба обмежувати якісь там торгові договори і угоди, які заключені. Не можна мати взаємовигідної співпраці з агресором. От. І при цьому треба розуміти, що Путін ніколи не зупиниться на Криму просто. Мовляв, що там Крим, маленький Крим, його не шкода. Після Криму піде південно-схід України, після того піде центр України, потім підуть інші країни регіону. Якщо йому вдасться реалізувати сценарій, зробити хоч один крок в цьому напрямку, я глибоко переконаний, що він ніколи не зупиниться. До речі, читав не одну думку експертів про те, що, власне кажучи, Путін поводиться так нахабно, тому що от не отримав гідної міжнародної відповіді, зокрема і по Сирії. Тобто він відчуває якусь слабкість Європи, слабкість Заходу. Ну, в першу чергу йому подарували Грузію.
Він розв'язав війну в Грузії, він анексував частину грузинської території в 2008 році, і це йому зійшло з рук. Після цього були інші моменти, де він також відчув себе переможцем, і тепер він розвиває цей наступ. Тобто він вважає, що він має право диктувати світові свої умови. Якщо світ з цим змириться, ми ризикуємо найбільше. Ми, українці, залишимося один на один з цим агресором, але ми все рівно будемо боротися. І ось є заява глави Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимира Константинова. Він, зокрема, заявив, що Києву в Автономній Республіці Крим не підпорядковується ніхто, всі підкоряються штабу, який сформовано головою уряду. Всі силовики визнали його владу. Ось така заява Константинова. Як би ви могли її прокоментувати? Ну, а що тут коментувати? Якщо перед тим зачитайте новини, як вони заблокували чи там пограбували вже кілька військових частин, які були розташовані невеликих на території Криму, то ясно, що після цього вже немає кому не підкорятися. Я вам дякую. Нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Коліушко, експерт з публічного права та голова правління Центру політико-правових реформ. Я вам дякую, Ігор Борисович. Дякую.